Камерний хор «Чернівці» повернувся з міжнародних змагань із перемогою. Дебютанти вибороли друге місце на конкурсі фестивалю Білорусі. Артисти поєднали духову музику та буковинські народні пісні. Результат перевершив очікування, кажуть музиканти. Більше розповість Ірина Шевчук. Це вперше камерний хор «Чернівці» взяв участь у міжнародному конкурсі. Співав не лише духовну музику, але й народні українські та буковинські пісні. Ведучий об'явив, каже, ну, народна пісня – це душа народу, ви підкорили нас. Ну, от, а зараз прозвучать три українських пісні того району, регіону, який ми представляємо. За умовами конкурсу кожен хор виконував композиції трьох історичних епох. Завершувала нашу концертну програму румунська колядка в моєму власному аранжуванні, яку співала наша солістка Марія Сандуляк. Вона, власне, з Румунії мені якби нотки цієї колядки наспівала, навіть не привезла, а наспівала. І я зробила аранжування. Я сама здивувалася, але воно вийшло настільки успішним, що в мене практично всі керівники колективів, хорів всіх, включаючи московського, всі просили ці ноти. Всім сподобалось. Надія Селезньова каже, білоруська публіка та журі з захватом сприйняли виступ чернівчан. Ну, саме основне, головне, що ми отримали, це вдячність глядачів. Ми такі слова чули теплі на свою адресу, коли люди підходили, казали, ми плакали. Ви взагалі з точки зору підбору програми і душевності виконання, ви були найкращі. Загалом участь у міжнародних змаганнях взяли 38 колективів із 7 країн. Перемогу здобув камерний хор із Санкт-Петербурга. Звичайно, такі поїздки мають відбуватися в житті кожного колективу. Неважливо, чи він аматорський, чи він непрофесійний, а тим більше професійного колективу. Тому що воно збирає, воно мобілізує колектив, воно налаштовує на нові досягнення. На досягнутому музиканти зупинятися не збираються. Наступне випробування – це змагання у Польщі у травні цього року. Ірина Шевчук, Сергій Льоткін, Чернівецький Промінь.